Під час однієї із зустрічей з претендентом на посаду міського голови Полтави партії «Слуга народу» Сергієм Іващенком, мешканці багатоповерхівки мікрорайону Огнівка скаржились на відсутність лавок поблизу дому. Зараз для них у дворі облаштовують невеликі зони відпочинку. Це невеличке таке, але це той початок, яким повинна опікуватися кожний день міська влада. Це її робота. І вона цим повинна займатися. Ми трошки тільки показуємо те, що повинні робити кожний день. Не в рік виборів, не перед виборами, а кожний рік, кожний день, всі 5 років. Оце тим, чим повинні займатися в тому числі міська рада. Облаштування благоустрою поблизу будинку на Огнівці – приклад того, що потрібно маленькими кроками робити великі зміни у Полтаві, говорить член команди змін Олександр Дербеньов. Коли ми стикаємося з місцевими жителями мікрорайону Огнівка та інших районів, є великі проблеми з місцями відпочинку. А в чому вони полягають? Тому що, да, дійсно, вони в занедбаному стані на даний час знаходяться. Про те, що дитячі майданчики не відповідають тим критеріям, які повинні бути, то ми вважаємо, що за допомогою полтавців ми зможемо це зробити разом. Мешканці сподіваються, що і надалі так оперативно реагуватимуть на їх прохання, зізнається голова домоуправління Віктор Калим. Мешканці будинку дуже вдячні Сергію Васильовичу і його команді за те, що нам допомогли обладнати, як то кажуть, і бесідку, і лавочки привезли, і з одного боку дому будинку зробили, з іншого. За це ми дуже вдячні.